congratulations to 13 years of great success. Happy birthday, Zemits, from the Dallas office. Привіт! Ми з України! Оля! Вітаємо з Іспанії! Честь! Вітаємо з Польщі! Цього року Zemits святкує 13 років. Дякуємо за те, що залишаєтесь з нами. Всього найкращого з окази уродин Zemits. Днем народження! Buon anniversaire, Zemits! Felicidades! Happy birthday!